Приветик, сижу тут, умничаю. Умничаю, пытаюсь розсадити розсаду. Зараз, ну, тільки 6 утра. Зараз ще рано. Потепліє, піду на вулицю займатися другими ділами. Зараз розтикаю розсаду з помідор. Я вчора приїхала, глянула, вони тут солдатики стоять. Думаю, я їх сьогодні розтикаю, хай собі ростуть. Звісно, вони тут густенько посходили. Ну, хорошо, хоч посходили. А то могли ж би і сидіти. В отличие от некоторых, это от перца, от синеньких, помидоры зашли, солдатики все. Я їх так накидала прямо жменями. Висадила, висіяла все, що в мене було в запасах, щоб потім більш не оставляти на слідуючий год старі сімена. Все. Тільки все свіже. Ну, насчет помідор я ще посумніваюсь. А так, все свіже. Насіяла всяких різних тут сортів, навіть вже сама не знаю, де які. Ну, хай ростуть. А там розберемося вже по ходу діла, які виростуть на грядках. Нічого страшного. Не покусаються, як я кажу. Нічого страшного. Я думаю, якщо помідори виростуть, то мені потрібні будуть, а не тільки так, для салатика. Консервувати в цьому году багато я не планую помідор. Та й всього остального. Вічно я дуже багато консервації робила. Ми скільки не з'їдаємо, приходиться все вибрасувати. Так що я в цьому году, навіть оце кількість помідор, це багато. В цьому году тепер буду чуть-чуть. Ну, обіцяю чуть-чуть, а там посмотрим. Я ж кажу, я така непостоянна. Сижу тут, тикаю, ну, лишні буду удаляти. Буду удаляти. От цілий пучок, гляньте, як посіяла, так кучкою семена, так вони в мене і зайшли. Ну, це дуже багато. Для одного горшка це дуже багато. А лишні мені не нужні. Спасибо вам, що зайшли. От так кардинально. Сказати, що вона робить, що вона робить. Да, іноді жалко. Ну, вони зараз як підростуть, як почнуть тут буяти, це буде їм дуже густо. Ну, густо не буде пусто, це дуже хорошо. Ну, це чересчур у мене густо. Так що. Треба, звісно, оставляти, щоб був запасик. Ну, запасик у мене тут. Ого-го. Огромний. Отак сижу і працюю. Це не в напряг, мені це все нравиться. Головне, коли нравиться, ну і діло швидше йде, і все воно тоді росте. Як-то вже соскучились ми за землею, за огородом. Привикли з дитинства ковирятися в землі. Я що? Я можу, звісно, купити готову розсаду. Ну, інтересно ж поколупатися самой. Інтересно ж самой це все виростить. З базара, звісно, купиш. Все одно не то, а то вирощено своїми золотими ручками. Всегда інтересні, правда? Ну, тут різні-різні у мене всякі сорта. Ну, я так подозріваю, що в основному тут будуть розові помідорки. Ну, там посмотрим. Сама собі сюрприз зробила. Різних сортів насипала, накидала, а потім буду думати, що ж я там насажала. Дівчатки сажають, підписуються всі сорта. А я от, ну, от такий я огородник. Не підписую. Може, колись буду так робити. Так що не робіть так, як я. Насажала всього в кучку. Підписуйте, робіть як положено.
Я все делаю для себе, не для когось, так що мене все устраює. Лиш би це все було в удовольствие, правильно? А то все ерунда. Все, що ми робимо, должно бути для удовольствия. Лишню розсадку я поудаляла, щоб вони не було так дуже тісно. Ой, в мене залишився ж горшок, запасний горшок, де не зайшли перці. Хочу туди зараз посіяти бархатці, чорнобривці. Знаєте, красиві такі, лимонний цвіт, оранжевий цвіт. Хочу їх посіяти сюди. Сюди я бархатці сажала в відкритий ґрунт. Ну, раз у мене є територія, і раз у мене є територія, а зараз посію горшок. Тут уже сроки годності я дивилась, коли покупала. До 23-го года. Вот. Срок годності тут хороший. Так же точно цього пакетика. Вот, до 23-го года. Так що попробуйте, тільки не зійти. Такий в мене горшок уже. Літ 10, мабуть, служить. Зараз я їх тут розпишуєм. По два рядочка на каждую пачку. И посею. Вот сколько семян получается с пачки. Ну, для меня достаточно одной пачки даже. Если они все зайдут, то это ого-го будет. Багато. Втикну сюди, що це буде оранжеве. Тут буде місячне сяйво. А це Гаваї називається сорт. Це місячне сяйво. Лунний світ. Красиві такі названня дають цвітам. То голубой ковер, то лунний світ. Тут тоже такое точное количество семян, как и в той пачке. Такие они. Вот такие они. Они прекрасно сходят у нас в нашем регионе и на улице. Ну, туда, попозже, конечно. Ну, и зацветают, естественно, они попозже. А Наташе хочется все и раньше. Не, я просто сажаю, у меня есть возможность. Горшочек есть, посажу горшочек сюда. Так. Все мы делаем колись первый раз, правда? Все. Хай растут. Да, я думаю, это цветок неприхотливый. Будут расти. Тоже тут земелька сиренька. Поливать я не буду ничего. Все насаживаем, насаживаем. Сколько нам всего надо, правда? Тут земля моя с огорода. Непокупная земля. Так, все. Поливать не буду. Тут все хорошо и мокро. А не мокро, так. Достаточно тут влаги. Так что полив не нужен. Ну что, красавучка. Красивучка. Добрый час, добрый путь. Растить дальше. Спасибо, мы сегодня позанималась. Да, не быстренько это все делается. Объемы небольшие, у меня же не производство, не на продажу. Для себя это все быстренько делается. И количество мало. Это все для души. Так. Ну что, поехали дальше. Я тільки печку розтопила, ще в хаті прохладно, сижу в теплій кофті, мені так тепліє. І возле котла тут, звісно, саме тепле місце. Саме козирне, шикарне місце. Ну, зараз печка швидко нагріє дом. Так, ладно, поки все. Не прощаюсь, побачимося ще. Як зараз хорошо. Птичка співає.
Отпуск. Ты что, хлеб зарыла, на? Ну, спинку. Ты землеройка. Хлеб дала, она не хочет есть, пришла зарыла. Ты сделала себе стратегический запас, да? Да, запас? Еще она запас. Человек пришел. Запасливый ты человек. Ой, как хорошо тебе. Сейчас запуски коронавируса. Показує 6 градусів. Це тільки утро. Це ще все впереді. Я зараз планую брати свої кухні літні імпровізовані. Буду займатися зараз, наводить порядки. Тут куча в мене банок. Ну, коротше, все за зиму зібралося. Зараз буду займатися тут уборкою. Тому що тут сама ж собі набросала кучу хлама, сама буду убирати. Більш ніхто тут не набросав, я одна я. Так що після зими займаюся уборкою. Роботи починається куча. Так що ми без роботи не останемося, не переживайте. Петухи кукарікають. Ой, яка красота. Хоть сьогодні такий видався деньок уже більш-менш весенний. Це за того, що я приїхала на дачу. Так, ну ладно, буду займатися. Ну і що це робиться? Що це робиться? Женька, тітка толстуха. Наверно, ми будемо соценятами. Голодна тітка. Пришлось бросать все, и ты готовить что-то поесть себе. Что я сегодня придумала, так это пожарила цибулинку чуть-чуть, добавила морковку, ту замороженную, которую я привезла с морозилки. Добавила сюда грибочки, покрошила шампиньоны и рис. И теперь это все чудо. Тушиться, ну, поки рис буде готовий. Посолила, поперчила. Буде розготовий, вже буде готовий обід. Вкусно. Вкусно получається. Бросила все і думаю, зараз щось приготовлю поїсти. Тоже пора їсти. Тоже пора їсти. Я там ще розкорюжила все, але ще не доробила порядки в своїх сараях. Літній кухні і сарайчик, там дві кімнати, виходить. Роботи ще много, на цілий день, мабуть. Ну що, потихоньку зроблю. Ми раніше взагалі в тих сараях, я кажу сараї, да, в принципі сараї, вони в нас служили для хозяйства. В одному ми взагалі хранили зерно, і там, де мельниця стоїть, мололи зерно на мучку. А во второму ми просто варили поросятам кашу. Іменно пользовались як для хозяйства тими поміщеннями. Ну, зараз хозяйство вже не сталося, тепер. Тепер в цих сарайчиках я оборудовала собі типу літню кухню. Ну, треба навести порядки. Літня кухня в нас то є, але в нас в ній немає газу. А в цьому сарайчику є газ і вода. Так що мені тут більш удобні, ніж в той літній кухні. Та просто кімната служить, кімнати віддиха літом. А тут, звісно, я і консервую, і літом я там чаюю, і готовлю. Ну, коротше, я все там роблю. Щоб не бігати в хату, це дуже удобно. Нас багато так роблять. Літом, звичайно, в літніх кухнях і живуть, і тусуються. Така погодка класна на вулиці, так хорошо. Взагалі. Як я рада, що я сьогодні приїхала, що я не залишилась в місті. У мене ще стільки діл на сьогодні, але буду потихоньку переробляти. Куча діл у мене ще сьогодні, ну,
Я потихоньку справлюсь. Потихоньку я сделаю. Сейчас еще душе потеплило. Вообще красота. Пообедаю и вперед. Уже не хочется сидеть в доме. Уже хочется где-то что-то поколупаться. Ну а тут подходит тепло. Боже, сколько на улице работы. Боже мой. То плачем, что скучно, то плачем, что куча работы. Не, мне не скучно. Я всегда себе работу найду. Так что мы себе работу найдем всегда. А еще в своем доме есть и на улице работа, и на огороде, и в дворе. Работы полно будет. Красота. Что-то Даночка возмущается. Да, она кость возмущается, галкая. Ходит следом за мной, помощники мои. Сняла шапку, наверное, придется одевать платок. Мне жарко уже на улице. Шапки. У нас сейчас такой период, что можно заболеть. Опасный. Вроде бы и жарко, а ветер холодный. Вот как раз такой период, конечно, подхватить болячку легко. Но мы не заболеем. Правильно? Одеваемся и вперед. Сейчас минут еще 10, и у меня все готово. Всем приятного аппетита, кто будет обедать. Побачимся еще, не прощаюсь. Так, с утра было хорошо, такая погодка была, солнечно. Снег идет. Идет снежок. Ну что это такое? Конец марта. А с утра было так замечательно. Послала новую клеенку, старую сняла, позаметала. Короче, трошки убралась. Мои рабочие столы, где я за ними консервирую, готовлю. Так что как-то так поубиралась. А тут тоже в своем сарайчику, в хозяйстве, трошки навела порядок, тут типа порядок. Щиточка стоит моя, опрыскиватель тут. Ну так. Послала доски и на доски клеенку. И так буду кое-что положить. Ну, сарайчик. Тут планировался вообще-то погреб, потом сарай, неизвестно что. Ну вот так. Вещи старые рабочие. Короче. Ходим, все. Все, справилась пока. Ну, еще... Чекай. Еще мне надо кое-что помыть, но я не могу помыть, у меня тут вода отключена. Еще тут воды немає. Надо печку вымыть, кое-что с посуды еще перемыть. Ну, так. Пока такую уборку сделала. Быстренькую. Быстренькую. Ну, что в такую погоду делать? Сидеть тоже не хочется. Надо что-то сделать. Полезное, да? Ой, спичка у меня в кармане тут осталась. Так что все, сейчас пойду. Чай, кофе, потанцуем.